Дякую, що залишаєтеся на сьомому каналі. Свою роботу розпочинає лайв-студія «День». Мене звати Євген Салтан. Я вас вітаю. Нову інформаційну годину ми почнемо з такої теми. Перепис населення в Україні допоможе провести компанія Apple. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Офіційний перепис населення має відбутися у 2023 році, а востаннє його проводили ще у 2001 році. У вересні повідомлялось, що Мінцифри розробляє проєкт, аби провести такий процес максимально технологічно. На його реалізацію з бюджету планують виділити 80 мільйонів гривень цього року. Далі на цю тему будемо спілкуватися з ректором Міжнародного інституту бізнесу. До ефіру долучається Олександр Савченко. Пане Олександре, я вас вітаю. Так, добрий день. Так, дякую, що приєдналися. Ну, давайте, власне, розбиратися у цій темі, якщо залучать компанію Apple. Тут більше про економію грошей чи про використання сучасного ресурсу і технології? Ну, важко сказати. Ви знаєте, що є дві платформи – Microsoft і Apple, які домінують у світі, в комп'ютерному світі. Ну, більш стильний, модний формат – це Apple, і тому нічого тут дивного я не бачу. Ну що, будемо використовувати комп'ютерну техніку, комп'ютерні програми, технологічні можливості цієї фірми. Не бачу чогось такого екстраординарного, що ми будемо застосовувати Apple, а не, наприклад, систему Біла Гейтса. Так, але щодо ось фінансування. Цього року мають виділити 80 мільйонів, наступного року у бюджеті передбачено, здається, 400 мільйонів. Навіть йде мова про те, що коли запрацює закон 5600, то вдасться залучити ще, здається, там 1,7 мільярдів гривень. Тож, яка може бути кінцева сума перепису населення в Україні? Ну, якщо робити цей перепис традиційними методами, то ми можемо порахувати, в принципі, скільки людей треба було б залучити. Ну, за моїми розрахунками, це десь біля 100 тисяч людей, які би працювали, ну, тижня-два, бо їх треба навчити, потім їх треба відправити на перепис, потім обробляти всі ці дані, і це би коштувало, ну, я думаю, десь 2-3 мільярди гривень. Якщо ми будемо використовувати більш сучасні технології, наприклад, процентів 80-90 інформації збирати за допомогою онлайн-технологій, так, на базі Apple, апаратної частини, і лише деякі моменти добирати шляхом вибіркового, знаєте, інтерв'юання наших громадян, то, думаю, цифра може бути в два рази менше, але все одно вона досить значна. Це дороге задоволення, але воно конче потрібно, тому що те, що йдуть дискусії, а скільки нас зараз перебуває. Якщо згідно брати офіційної статистики, це десь 41,5 мільйонів населення. Там є інші цифри, да, різних експертів чи інших країн. Наприклад, росіяни кажуть, що українців всього 30 мільйонів. Ну, це вони собі на голову кажуть. Тому якщо нас 30 мільйонів, тоді у нас в Україні середня зарплата вже набагато вища, ніж в Росії. Вони просто не розуміють сенси своєї пропаганди. Але точна відповідь дуже важлива. І не лише для нас, але й для наших партнерів. Ну, ви знаєте, що всі країни ранжуються за такими параметрами, як ВВП на душу населення. А якщо ми не знаємо, скільки людей зараз перебувають в Україні, чи 42 мільйона, чи 40, чи 38, то і ці цифри викривлені. Потім розраховується середня продуктивність праці, теж на базі середнього населення. Потім розраховується
навантаження бюджетне на людей. Ну, дуже багато параметрів. Окрім того, я хотів би сказати, що перепис населення дає відповіді не лише на чисельність людей, а національність. Да? Ми теж не знаємо, от зараз скільки у нас, наприклад, етнічних росіян, українців, там поляків. Сучасна концепція полягає у тому, що це залежить вже не від крові, а від того, ким людина себе вважає. Тобто поляк може сказати, що він українець, а українець може сказати, що він поляк. І це нормально. Але це теж дуже важлива інформація. Потім вік, чи людина працює, чи вона на пенсії, чи отримує соціальну допомогу. Ну, безліч статистичних даних ми можемо отримати і маємо отримати через цей перепис населення, який дозволить нам насамперед ідентифікувати себе, так, от хто ми, українці, яка наша структура, вік, доходи і все таке. А друге, це дасть можливість світу краще знати про нас, тому що, ну, от дійсно довіри дуже, дуже мало. Ну, наприклад, от можна визначити, скільки людей за кордоном. Якщо у кожного кожну сім'ю запитати, а чи у вас є родичі, які працюють за кордоном і в якій країні, от ми будемо вже знати, а скільки людей працюють за кордоном. Бо зараз точні цифри ніхто не знає. Наша міграційна служба щось дає, але довіри 100% немає. От така ситуація. Так, але ж пам'ятаєте, ось дані від Добілета, згідно яких у нас 37 мільйонів українців, і там були розрахунки і по віку, і скільки працездатного населення, скільки дітей. Що не так саме з цією інформацією? Ну, хто такий Добілет? Так? Добілет не фахівець, звичайно, в статистиці, не фахівець в демографії. І, наскільки мені відомо, він непоганий комп'ютерщик. Але ви пам'ятаєте, як Порошенко доручив Шимківу, такий хороший був комп'ютерщик, керувати економічними реформами. І то, що я почув, ну, з вуст цієї поважної людини, але яка абсолютний нуль в економіці. Ну, було шок. Для мене це шок. Там ВВП на душу населення через 2 роки у нас буде 20 тисяч євро на душу населення. Ну, нагадую, що і зараз, уже через 8 років, там він 3 тисячі євро. Тобто, ну, і інші перви. Тому я не довіряю таким експертам, одинакам, знаєте. Ну, це експертна думка, його точка зору. Вирогідність, що ця цифра реальна, ну, процентів 5-6, не більше. І тому набагато краще все ж таки, щоб зібралися фахівці. Я би хотів, щоб до перепису населення були долучені і міжнародні фахівці, ну, щоб була більша довіра до цифр. І тоді ми отримуємо вже цифри, знаєте, є похибка така. В статистиці похибка, от якщо ми беремо науки про людину, ну це плюс-мінус 3-5%, це все дуже добре. А от то, що казав Добілет, там не 3-5%, а 30-50%, це значить ноль інформації, вона не несе нічого. І от я би хотів отримати професійну інформацію по багатьох аспектах. Повірте, коли ми проведемо перепис населення, це може дуже суттєво вплинути на наш економічний розвиток. Ми зрозуміємо краще наші проблеми, наші сильні сторони, над чим треба працювати, який, наприклад, вік виходу на пенсію, ну, от, оптимальний для України. Там, якщо для швейцарців, то 67 років, там у нас поки 60, а може нам треба 63-65. Ну, це дуже-дуже важливі цифри, без яких ми зараз просто як котяти. Все на умання робимо. Ну, нема концептуальної ідеї. Як пам'ятаєте, от вчора прийняли закон новий податковий,
Так, і там поєднали все. Праведні речі, що олігархи мають за руду платити більше, за навколишнє середовище, рентна має бути більше, коли вони його забруднюють. Це все добре. Але поруч з тим там були послаблені позиції підприємців, вони стали більш незахищені перед податковою, і інвестиційний імідж погіршився. Ну і отак безконцептуальні такі закони поки домінують. Я сподіваюся, що коли буде перепис населення, і ми краще познаємо свої проблеми, ситуація буде трошки краще. Люди будуть вимагати вже більш конкретних дій. Ну, дивіться, важливий момент, ми будемо залучати компанію Apple. А хіба не можна у нас в Україні знайти своїх фахівців, зважаючи на те, що у нас навіть підлітки можуть підробити додаток Дія? То, можливо, слід було пошукати всередині країни ось таких спеціалістів, які б допомогли провести перепис населення? Ну, дивіться, ми ж не знаємо, чим буде допомагати фірма Apple. Я думаю, для її publicity, да, це досить добрий такий піар-хід. Наприклад, вона подарує нам 100 комп'ютерів, так? Її витрати будуть 100 тисяч, а це може бути еквівалентом вкладення в рекламу там 10 мільйонів. Яка буде допомога? Чи залізом, чи програмами, чи людьми? Ми не знаємо. Ну і ви не забувайте, що в компанії Apple і в інших компаніях працюють наші українці. От у нас є фірма от в Києві на Червоноармійській сидить, не буду казати, що, яка розробляє такі дуже потужні додатки до програми Apple, які вони вважають за офіційні. І це розробляється тут, у Києві. І компанія дуже потужна, там більше 100 людей, і таких багато. І тому я так і думаю, що перепис населення буде опиратися на національні кадри, але допускаю, ви знаєте, ця компанія інтернаціональна, найбільша в світі була і, мабуть, є зараз, ще залишається. Там боротьба весь час іде кожен тиждень, яка у кого найбільша капіталізація і доходи. Просто я нагадаю людям, що, я не знаю зараз, але 3 десь роки назад бюджет Apple був більше, ніж бюджет Російської Федерації з усіма її запасами нафти, газу. Уявляєте себе потенціал цієї компанії, яка працює у всьому світі. І допускаю, що у неї є досвід проведення чи участі в проведенні населення через програми відповідні в інших країнах. Якщо вона може поділитися цим досвідом, ну це дуже добре. Це дуже добре. Вигідно і компанії, і нам. І ще одне коротеньке питання. Ось востаннє пана Олександра перепис проводили 20 років тому, у 2001 році. Взагалі, як часто треба проводити перепис населення? Різні є думки, в силу того, що це витратна, досить витратна частина, але зараз ці витрати можна зменшувати за допомогою нових технологій онлайн, перш за все. То я вважаю, що оптимально робити такі переписи один раз на 10 років чи один раз на 5 років. Тобто, якщо вдасться знайти досить недорогу систему опитування, да, з високою вирогідністю, достовірності всіх результатів, то чому б не один раз на 5 років? Це було б дуже добре. Я виступаю за це. Тому що, ви знаєте, зараз світом володіють ті, хто володіє інформацією. Пам'ятаєте, Big Data ще 2 роки назад це був найбільш такий всеохочий принцип влади, Big Data. Зараз через COVID там інші йдуть уже потужні такі слова, але нічого не змінилося. Якщо ви володієте інформацією,
І якщо ви достатньо розумні і технологічні, то можете володіти світом. А в силу того, що ми не володіємо інформацією навіть про себе, то очевидні і наші досягнення, так? Останнє місце в Європі поки що. Так, я вам дуже вдячний, пане Олександре, за фаховий аналіз. Спасибі, що долучилися до ефіру Live Studio Дині на сьомому каналі. Це був Олександр Савченко, ректор Міжнародного інституту бізнесу. Я нагадаю, що перепис населення в Україні допоможе провести компанія Apple. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Офіційний перепис населення має відбутися у 2023 році. А в останній його проводили ще у 2001-му. У вересні повідомлялось, що Мінцифри розробляє проєкт, аби провести такий процес максимально технологічно. На його реалізацію з бюджету планують виділити 80 мільйонів гривень цього року. З 1 грудня 2021 року зарплати освітян шкіл збільшаться на майже 8,5%. Це передбачено державним бюджетом на 2021 рік. Загалом посадові оклади освітян у школах зростуть на 900 300 гривень. Відповідно, заробітна плата стартуватиме від 10 тисяч. Нагадаю, це друге підвищення оплати праці педагогів за 2021 рік. Перший етап збільшення заробітних плат на 20% відбувся 1 січня поточного року. І також я додам, сьогодні у Раді виступав президент України Володимир Зеленський. Він звітував за зроблену роботу протягом року. Звичайно, під час свого виступу торкнувся і освітян, так ось, за словами президента України Володимира Зеленського, до 2023 року кожного вчителя буде в руках ноутбук. Також президент України заявив, що для молоді Криму та для молоді непідконтрольного Донбасу вища освіта в Україні буде доступна без зовнішнього незалежного оцінювання. Власне, на цьому сьогодні наголосив президент України, виступаючи у стінах парламенту.